місце перемогу здобув Ніка Кирченчак, Грузія, і став чемпіоном вагової категорії 79 кг. Да, вот так все время. Не поднимайте меня секунду. Эй, иди. Третий сюда бежит. Переміг Могамед Алі Гераї, Іран, і став чемпіоном вагової категорії 77 кг. His next being winner Mohammed Ali Gerayi from Iran. 보셔, 아이스부 보셔. 살다, 어이. Kapatangır. До присутніх наших залі присутні президент Асоціації вільної боротьби України, перший віце-президент Асоціації спортивної боротьби України Юрій Копитко, а також перший віце-президент Федерації греко-римської боротьби України, почесний президент Федерації греко-римської боротьби України, заслужений тренер України Вадим Кисель.